Вітаю вас, 27 грудня на календарі. Про найважливіші новини середи розкажемо далі у випуску, тож підіб'ємо інформаційну риску цього дня. Останнє засідання виконком Ужгородської міської ради. Утримання багатоповерхівки, вирішення проблемних питань. Легальна ялинка, де придбати законну новорічну красуню. Карпатський буйвол, розвиток гастрономічного туризму, звітна виставка. Творчий звіт митців Хущини. У Хусті матір із сином вбили батька, заховавши і забетонувавши тіло у колодязі. Поліція розпочала за цим фактом кримінальне провадження. Півтора місяця тому зник 43-річний житель Хуста. Про зникнення сина у поліції повідомив його батько. Зниклого чоловіка оголосили у розшук. Правоохоронці встановили, що розшукуваний проживав у спільному будинку із дружиною, з якою вони були у процесі розлучення, та із трьома дітьми. Підозру правоохоронців викликав той факт, що після зникнення чоловіка та оголошення його у розшук, куди споділися його 40-річна екс-дружина та старший 17-річний син, а на подвір'ї господиня поспіхом засипала та забетонувала старий колодязь. Коли правоохоронці розкопали його, то виявили на глибині близько 4 метрів тіло розшукуваного чоловіка. Тіло направили на експертизу. Також триває розшук зниклої екс-дружини потерпілого та його 17-річного сина, які підозрюються у скоєнні навмисного вбивства хустянина, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Злочин стався на ґрунті особистих неприязних відносин. Відомо, що потерпілий з дружиною перебували в стадії розлучення, ділили спільне майно, зокрема спільний будинок. І під час чергового конфлікту на цьому ґрунті і стався даний злочин. За навмисне убивство жінці померлого та його старшому неповнолітньому сину загрожує позбавлення волі на строки від 7 до 15 років. Вчора, 26 грудня, в Ужгороді «Мерседес» в'їхав у прилавок на ринку «Білочка». Трьох потерпілих забрала швидка. ДТП сталося на вулиці Белінського. Водій автомобіля «Мерседес» не впоралася із керуванням і в'їхала у торговий ряд. За попередньою інформацією, постраждали троє пішоходів – 50, 70 та 61 року. Із незначними травмами їх госпіталізували до міської лікарні. За алкоголь за кермом та проїзд на червоне пропонують позбавляти водіїв прав довічно. Посилені норми відповідальності за паркування, автофіксація порушень та листи щастя – це все чекає на українських водіїв. Втім, це ще нічого на тлі нової законодавчої ініціативи з номером 7432, яка нещодавно зареєстрована у Верховній Раді. Документ містить пропозиції, що стосуються водіїв. За проїзд на заборонений сигнал світлофора штрафувати на 850 гривень і позбавляти прав на 10 років, за третє зафіксоване таке порушення за всю водійську кар'єру – 1700 гривень штрафу і позбавлення водійських прав довічно. За водіння транспортного засобу у стані алкогольного або подібного сп'яніння – штраф 10 200 гривень і позбавлення прав довічно. За водіння під дією алкоголю або подібних речовин особою, яка не має водійських прав – штраф 40 800 гривень або адмінарешт на 15 діб. Документ зараз очікує розгляду у профільних комітетах, а після отримання висновків від них може бути винесений на голосування. Закарпаття отримало стабілізаційну дотацію з держбюджету. Гроші вже відправили в райони. Відсьогодні їх почнуть виплачувати людям. У вівторок, 26 грудня, із державного бюджету надійшов останній цього року транш стабілізаційної дотації, призначеної для виплат заробітної плати працівникам бюджетної сфери. Минулої п'ятниці Закарпаття отримало додаткову медичну субвенцію, яку скерували на виплату зарплати працівникам медичної галузі по всій області. Всі кошти будуть виплачені ще до нового року, повідомили у прес-службі Закарпатської ОДА. В Ужгороді відбулося останнє у цьому році засідання міського виконавчого комітету. Завершували рік члени виконкому розглядом питань, пов'язаних із відшкодуванням відсотків за так званими теплими кредитами, зміною грошової норми харчування в освітніх закладах міста, а також погодженням нічного режиму роботи одного із ужгородських розважальних закладів. Про все це більш докладно дивіться далі у сюжеті.
Засідання виконавчого комітету Ужгородської міської ради його члени розпочали із внесення у порядок денний питання, пов'язаного із нічною роботою одного із розважальних закладів міста. Це питання вирішували на прохання міського депутата, котрий звернувся, аби навели лад. Не маючи відповідного дозволу працювати після 10-ї вечора, розважальний заклад порушує громадський порядок, на що неодноразово скаржаться мешканці, які проживають неподалік. Ми зайшли в тупик, не знаємо, що робити. Якщо після 22 годин вони не мають права працювати, про що вони знають, навіть що будівля не за на експлуатацію, навіть непонятне питання земельної ділянки, яке в кадастровому номері по сьогоднішній день числиться за Міністерством надзвичайних ситуацій чомусь. Тому питання після 22 ми викликаємо міліцію, слава Богу, приїжджають. 22 години приїжджають, починається танці на льду, вибачаюсь, до 2 годин ночі, поки витягнуть того власника, поки попросять, випишуть йому штраф, до 2 ночі грають музика. У підсумку міський голова дав протокольне доручення перевірити наявність дозвільної документації на роботу розважального закладу та усунути всі порушення. Після чого присутні розглянули програму відшкодування за так званими теплими кредитами. У 2017 році ужгородці скористались державною програмою на суму більше 15 мільйонів гривень, з яких 10% згідно договору сплатив міський бюджет. При підготовці цієї програми ми зверталися у банківські установи державні, які є учасниками даної програми, і орієнтовно ми плануємо, що в середньому по 18 мільйонів гривень буде вартість кредитів на впровадження енергозберігаючих заходів. Міська рада бере на себе відшкодування 10% відсоткової ставки. Затвердили під час засідання і зміну грошової норми харчування дітей у дошкільних навчальних закладах та дошкільних групах навчально-виховних комплексів міста. Впродовж двох останніх років ціна харчування складала близько 22 гривень. Наразі ж із значним підняттям цін на продукти харчування її збільшили майже у 2 рази. Аби фінансово не обтяжувати батьків, виконком вирішив ввести формулу 50/50. Тобто половину харчування сплачують батьки, іншу половину – міський бюджет. До цього часу 60% харчування фінансувалося батьками, а 40 – міською радою. Сьогодні ми просимо встановити у ДНЗ загального розвитку 43 гривні вартість харчування і у санаторного типу це ДНЗ номер 18 – 64 гривні на харчування. Однак, щоб зменшити навантаження на батьків, то просимо також змінити відсоткову вартість сплати батьків і, відповідно, міською радою. Ми пропонуємо зменшити навантаження на батьків і встановити 50% бюджету, 50% вартості, щоб сплачували батьки, і 50% за рахунок бюджету міста. Закінчили засідання присутні за слуханням звіту від керуючої справами виконкому щодо виконання плану роботи виконавчого комітету за другий квартал 2017 року. Кредитування краян на будівництво, придбання житла, поліпшення житлових умов визначені пріоритетними напрямами на наступні 3 роки. Обсяг наданих кредитів із обласного бюджету у 2019 році планується у сумі 17 мільйонів гривень, а у 2020-му – 21 мільйона. Кредитування планується здійснювати відповідно до обласної цільової програми «Власний дім» на 2016-2020 роки та комплексної соціально-економічної програми забезпечення молоді, учасників АТО і переселенців житлом у Закарпатській області на 2018-2022 роки. Діряві вхідні двері, підвали з нечистотами, а перед під'їздом постійно стоїть вода. Такі проблеми турбують мешканців будинку 7А на вулиці Данила Апостола, що в Мукачеві. Люди кажуть, зверталися в обслуговуючу фірму, що займається утриманням їх будинку, однак поки результату ніякого. Тим часом на підприємстві заявляють про цю багатоповерхівку, не забувають. Приміром, нещодавно тут встановили новий дах. Однак зробити все і одразу фірма не в змозі. До того ж, деякі мешканці боргують за послуги. Більше про проблему у наступному сюжеті. Щоб у дощову погоду дійти до своєї квартири, потрібно вдягати гумові чоботи. Бідкаються мешканці першого під'їзду будинку 7А по вулиці Данила Апостола. Навіть після нетривалих опадів перед вхідними дверима утворюється величезна калюжа. В мороз ситуація не краща, а вода замерзає, тоді перед під'їздом справжня ковзанка. Ще одна проблема, що турбує людей – діряві двері. Із проханням вирішити ситуацію мешканці звернулись до обслуговуючої фірми. Ми просили обидва двері.
хоч ремонт маленький би зробили, і стяжку. Бачите, там у нас що твориться. У нас самі інваліди живуть. Ну, жінка після інсульта, одні інваліди, а там оті всі камні, вони там ходити. Вода по щиколотку. Ще одна проблема, на яку нарікають мешканці, під час дощів у підвалі постійно стоїть вода. Часто забивається і каналізація. Там, коли, знаєте, на першому етажі живу, коли отак щось мало, три колодці, вони забиваються і все тече. Мені перші етажі страдаємо. Про проблеми будинку на підприємстві, що його обслуговує, знають. Кажуть, вирішити все відразу не вдається. Приміром, нещодавно тут замінили дах. До того ж, деякі мешканці боргують за послуги. Загалом ця сума нині становить 20 тисяч гривень. Вони мають зрозуміти, що ці гроші, які платяться за обслуговування будинку, в великій мірі йде на прибирання території, на такі роботи, які не можна відкласти, які ми змушені робити, виконувати для того, щоб утримувався будинку. Це прибирання території, обслуговування димовентканалів, освітлення сходових клітин. Проводиться дератизація, дезінсекція, яка ми зобов'язані робити, незалежно від того, і сплачувати санепідінстанції за ці послуги. Стосовно звернення від мешканців, то проблеми обіцяють вирішити по можливості. Зараз такий період відмостку бетонувати не можна, тому що це треба, щоб була плюсова температура. Це зробиться вже, я думаю, що коли весною зробимо. Якщо буде погашена краще сплата, погашена заборгованість, замовимо двері вхідні, які потребують заміни. Щодо проблем із підвалом, то тут питання не лише до ІТВ-сервісу, кажуть в обслуговуючій компанії. Підвальні труби, які обслуговуємо ми, вони знаходяться в задовільному стані. Але там є ще таке явище, як дворова каналізація, яку обслуговує Мукачівський водоканал. Але вона чомусь дуже часто забивається. Коли забита дворова каналізація, то ці нечистоти всі заходять в підвал. І ми нічого з цим зробити не можемо. Від мешканців також залежить, щоб не кидали там всякі нечистоти в каналізацію. Тож, на усі проблемні питання на обслуговуючому підприємстві пообіцяли звернути увагу і по можливості їх вирішувати. У Мукачеві вандали зламали кілька весняних саджанців ясеню. Акт вандалізму невідомі скоїли вночі на вулиці Вокзальній. Пошкодили молоді саджанці дерев, що висадили цьогоріч. Злочинців розшукують. За минулий тиждень на Закарпатті по допомогу до медиків із симптомами гострих респіраторних інфекцій звернулися понад 3 тисячі людей. Про епідемічну ситуацію повідомляють у Закарпатському лабораторному центрі МОЗ України. Показник захворюваності становить 250 на 100 тисяч населення та знаходиться нижче епідемічного порогу на 18%. Серед госпіталізованих осіб традиційно найбільша кількість дітей віком до 4 років. У 42% підтверджена циркуляція РС-вірусів та вірусів парагрипу. Спостереження за перебігом епідемічної ситуації в області продовжується. На Закарпатті з огляду на свята прогнозують черги на кордоні. Мукачевський прикордонний загін збільшив кількість інспекторів, організував взаємодію із угорськими та румунськими колегами із питань забезпечення максимально швидкого перетину державного кордону громадянами. Все ж накопичення транспортних засобів перед пунктами пропуску через кордон імовірне. Тож прикордонники просять громадян у разі ускладнення ситуації у пунктах пропуску не створювати передумов для порушення законодавства та не намагатися об'їжджати інших учасників руху. Легальна ялинка від лісівників. Цього року так само, як і минулого, лісові господарства області організовують торговельні майданчики для гуртової та роздрібної торгівлі новорічними деревами. Придбати ялинки можна при самих лісгоспах. Продаються вони із обов'язковим маркуванням зі штрих-кодом. До слова, організовують лісівники і рейди, аби запобігти діяльності чорних лісорубів. Варто додати, за зрубану у лісі ялинку порушнику доведеться сплатити штраф у сумі, що у кілька разів перевищує ціну легальної ялинки. Цю плантацію ялинок заклали в Жданіївському лісництві ще у 2012-му. Під новорічні дерева виділили 10 соток. Зараз вони вже досягли потрібного розміру і їх можна продавати. А обрати новорічне дерево тут кожен покупець може на свій смак та гаманець. Плантація вона якраз має таку перевагу, що може зразу вибрати ялинку, ми її вирубуємо і продаємо. Якщо вона не підходить населенню, то вона залишається на дорощуванні і на покращенні товарного вигляду. А ось ці деревцята висадили зовсім нещодавно. На продаж вони підуть лише років через 10. Тут можна побачити шкілка ялиці білої. Це
вона створена для того, щоб ми висаджували лісові культури в насадженні. Але якщо є залишки посадматеріалу, то ми використовуємо їх для створення майбутніх новорічних плантацій. За ялинками тут доглядають, як годиться. Коли треба, і поливають, і підживлюють. Формується дерно. Ми дерно перекопуємо, щоб краще була влага поступала до кореневої системи. Міжряддя обкошуються і підживлюються також компостом, основному компостом. На сонячній стороні вони ростуть досить гарно, формуються корона, гілки і рівномірно формуються по кругу. Ну, щоб покращити товарний вигляд ялинки, ми проводимо потім обрізку кінчиків гілок. І воно формується сплячі бруньки, вони формують додаткові гілки, і тим самим ялинка стає така пухнаста. Кожного року Воловецький лісгосп реалізовує більше тисячі ялинок. Такі плантації в кожному лісництві. Аби запобігти діяльності чорних лісорубів, тут організовують і рейди. Варто додати, за зрубану в лісі ялинку порушнику доведеться сплатити штраф у сумі, що в кілька разів перевищує ціну легальної ялинки. Ялинка потрібна лісу, щоб формувати, відновлювати ліс, це наші легені. А для того створено альтернативу плантації новорічних ялинок. Тут на плантації на місці кожної зрізаної ялинки згодом посадять іншу. Ось да. Це річ. Після того, як деревце зрізають, на нього відразу чіпляють бірку. На бірці є номер, він заноситься в електронну базу електронного обліку, і інформація подається на сервер Київ, і вже згідно цього номеру можна перевірити, чи вона є законною. Ціни на новорічні ялинки тут порівняно невисокі, кажуть лісівники. Вартість дерева залежить від його розміру. Ну от, ця розміру буде від метра до двох. Фактично, от, є у нас і до метра, є від 2 до 2,5 метрів. Ціна коливається від 80 гривень і до 100-120. Без ялинки, мабуть, мало хто уявляє собі Новий рік. Та лісівники радять кожному не завдавати шкоди лісу, а краще придбати легальне деревце, вирощене на спеціальних плантаціях. Закарпатці зустрінуть Новий рік із дощем та теплою погодою. Закарпатські синоптики прогнозують низинним районам навіть нічні температури від 0 до плюс 4, денні підніматимуться до плюс 8 градусів. Про це повідомляють ЗМІ краю. У горах, ймовірний, невеликий сніг та мороз, але на свято зимової погоди чекати не варто. У неділю вже буде без істотних опадів, а першого знову піде дощ у горах місцями із мокрим снігом. За чашкою чаю та солодким тортиком в Ужгороді зібралися параолімпійці міста. Напередодні Нового року 20 спортсменів із інвалідністю, які здобували перемоги як на регіональній, так і на всеукраїнській арені, привітали із наступаючими святами. Всі довольні наші спортсмени-інваліди. Дуже щиро хочу привітати нашим членам організації з новорічними святами. Також у нас акція буде, також така традиційна святкова акція буде в Мукачеві. За святковим столом спортсмени із обмеженими фізичними можливостями обговорили проблемні питання, формували плани і, звісно ж, ділилися досягненнями року, що минає. Вітали параолімпійців не тільки словами вдячності, а й цікавими подарунками. На завершення заходу висловили сподівання, що зрештою у 2018 році вдасться створити спортивно-реабілітаційний центр для інвалідів в Ужгороді, будівництво якого розпочалося у вересні 2016-го і, на жаль, наразі припинено. У Хусті митець Верховини відкрив традиційну звітну виставку. Цього разу 20 членів творчого об'єднання представили близько 40 різнопланових мистецьких витворів. Серед них – живописні картини, графіка, вітраж, ковані вироби тощо. Насичені кольори квітів, живописні місцеві пейзажі, цікаві жіночі обличчя, яскрава палітра людських силуетів, ковані ексклюзивні лавиці та унікальні статуї, барвиста графіка та гобелен, композиційні вітражі. Все це можна побачити в творчому звіті митців Верховини. Ми відкриваємо звітну виставку по ітогам 2017 року нашого творчого об'єднання «Митець Верховини». Триватиме місяць, я думаю, до Різдвяної ще. Будемо пробувати на Різдво відкрити. Зараз є 40 робіт.
і 20 авторів. То є практично всі члени нашого об'єднання і різнопланові жанри. Народне творче об'єднання започаткували ще з півсотні років тому. Наразі воно налічує майже таку саму кількість членів, як і серед яких і художники, і ковалі, і різьбярі. До прикладу, пан Орець понад 15 років тому став членом так званої мистецької родини. Це було кінець 90-х, початок 2000-х років. Тоді після такої традиції було започатковано, щоб стати членом об'єднання, то відповідно треба було виставляти роботи свої. І після того три виставки наші відомі художники, ну, знані в нашому місті, рекомендували. І так порекомендували, і відтоді я фактично є членом цього об'єднання. На виставці художник презентував дві свої роботи – пейзаж, написаний акрилом у парковій зоні Хуста, а також весняний букет квітів, який зобразив олійними фарбами. Це з його останніх робіт. Роботи інших членів творчого об'єднання теж не менш цікаві, теж нові цьогорічні. Ну, в основному то є хустяни з району, є основні куста хустяни. Ну, є в нас іногородні, є в нас Виноградова, з Тячева, з Валяви. Практично можна сказати статус обласний. На відкриття звітного вернісажу завітали колеги по цеху, не менш талановиті митці та любителі прекрасного. Звичайні, але активні учасники арт-заходів. Майже кожен ділився враженнями від побаченого. Робота тоді живе, коли в неї є глядач. То цікаво, що різнопланова виставка. І так, як ми всі різні на лице, так різні по почерку. І дуже цікаво, бо раніше, ну, на попередні роки 20-30 назад, то всі були гори і ліса, і всі були якось однакові. А тепер воно цікаво. Цікаво мені, я так думаю, цікаво буде і хустянам. На заході озвучили цікаву ідею запровадити у місті над Тисою премію імені відомого живописця, народного художника України Юрія Герца, який і був одним з основоположників митців Верховини. Ініціатором ідеї виступив тутешній фотометець Василь Деяк. Гастрономічний туризм на Закарпатті розвивається швидкими темпами. І приємно, що поряд із традиційним бограчем, яким туриста вже не здивуєш, з'являються і інші смаколики. Наприклад, продукти із молока буйволів, сири, масло та інші. На Виноградівщині є буйволина-ферма, на якій можна все це спробувати і в якості бонусу скуштувати справжню моцарелу, яка виготовляється саме із молока буйволів. Відвідала господарство і наша знімальна група. Якщо ви ще не бачили карпатських буйволів, то вам на Виноградівщину. Зовні такі страхітливі, але насправді дуже милі і розумні тварини. В Олешнику про них вам розкажуть все. Буйволи дуже прив'язуються до своїх господарів. До чужинців ставляться з насторогою і потрібен досить довгий період адаптації. Близько 2 років, щоб вони звикли до нових людей. Так само і з іншими тваринами. Навіть коли ми купляємо буйволицю, спочатку ми її до одних буйволиць пристосовуємо, потім до інших, до стада. І вже потім колектив може приходити до неї і спілкуватися. Дуже норовливі тварини, так? Дуже норовливі тварини, не признають корів, не признають інакших тварин. В них є такий свій верх, ну, звершенство над іншими тваринами, так? Вони люблять бути головними, вони в нас дуже красиві, але водночас вони дуже ніжні. Дають себе чухати, гладити, наші бички дуже хороші, на них можна навіть сісти верхи і покататися. Буйвіл – сільськогосподарська тварина. Він невибагливий у їжі, проте споживає у 3-4 рази більше, ніж корова, а тому і витрат на його утримання йде набагато більше. Молоко також набагато жирніше за звичайне коров'яче. Одна буйволиця дає близько 6-7 літрів на день. З нього і виготовляють найрізноманітніші продукти, що пропонують на фермі і продегустувати – сири, масло, сметану та, звичайно ж, моцареллу. Хоча на фермі зізнаються, що вилили і зіпсували чимало молока, перш ніж навчилися її готувати. Якщо буйволі відтримали люди на Закарпатті, то моцареллу ніхто ніколи не готував. Тому довелося це вчитися з нуля. Ніхто не мав досвіду, щоб нам щось підказати. Не получалося. Довго це самі пробували, варили, робили. Багато молока випили свині. Але все ж таки протягом 5-6 місяців навчилися, так? І в чому була помилка? Так, ми були нетерплячі. А це все потрібно пройти певний час, так? Причому використовуючи природні ферменти, не штучні. Проте, коли вперше отримали бажаний результат, радості не було меж. Ну, коли перший раз наша моцарелла розтягнулася як жувальна резинка, стрибали не лише ми, але навіть
навіть і буйволиці були раді цьому. Відвідувачі ж кажуть, приємно вражені розвитком фермерського господарства, якістю та смаком продукції. Прийшовши сюди, дійсно здивовано, це було настільки тепло, настільки уютно, настільки добре було і смачно, що саме цікаве, це було смачно. Незвична така взагалі дегустація, смачна, такі вироби незвичні дійсно. І мало того, нам дуже з душою добре все розповіли, тому я дуже-дуже задоволена і рекомендую всім приїжджати до нас на такі ось дегустації. Розвиток гастрономічного туризму на Виноградівщині в пріоритеті, оскільки це найтепліший регіон Закарпаття, тому і перспективи у цього напрямку величезні. Овочівництво, вирощування фруктових дерев, тобто все, що зв'язано із продуктами харчування, це для нас, це нам типово, це представляє нас. Виноградівський район – самий тепліший район на Закарпатті, тому сам Бог велів, аби смачненького в нас було багато. Плюс гастрономічного туризму ще й в тому, що він всесезонний, а тому стимулів для його розвитку ще більше. Випуск головних новин Закарпаття добіг кінця. На сьогодні у нас все і вже завтра у програмі «Час» ми розкажемо про таке. Незаконне звільнення. Чи можна добитися правди у суді? Децентралізація у дії. Підсумки року. На цьому поки ставимо крапку. Всім бажаю вдалого відпочинку. Ці та інші новини дивіться на нашому сайті mstudio.net.ua, на одноіменній сторінці у соцмережі Facebook та на нашому каналі у мережі YouTube. Не перемикайтеся. На все добре.